небагато інформації дізнатися, але все-таки дізнатися про будинок, що до війни тут мешкав єврей, лікар. Що ви можете згадати про цей будинок? Ні, я маю вас до війни ж. До війни можливо. А після війни? Після що війни. Ви пригадуєте цей будинок? Після війни на першому поверсі жили от оцей от поверх, оцей поверх. На ньому жили єврей дядя Саша з жінкою. Значить, це був, так мені здається, старий тернополянин. Дуже приємна людина була, дуже приємна була. Він був директором стадіону. Центрального нашого. Так, нашого центрального. Mm-hmm. Після того, як він перестав бути директором, його взнав весь Тернопіль. Завдяки чому? Завдяки тому, що він з жінкою по черзі продавали спортлото. Mm-hmm. Як тільки вийшло оце спортлото, перший кіоск, він знаходився якраз от на вулиці. Значить, від Леніна, як ми йдемо, повертаємо направо перед технікумом. Ця вулиця зараз називається Сліпого, Йосипа Сліпого. Отут, от напротив нинішнього банку, там кафешку якусь колись робили, не знаю, чи вона зараз осталася, та кафешка, по-моєму, осталася. То на місці тої кафешки, Отут зразу стояв кіоск спортлото. Дядь Саша там торгував. Його знало все місто. Його через це знало все місто, тому що спортлото воно було досить популярним на початках. І через те його всі знали. По-перше. По-друге, він дуже був язикатим, такий як я. Що він міг на будь-яку тему поговорити з любим, поспілкуватися, і через це його багато хто знав. Ну і плюс він ще був рибак. От насчет рибацтва, він майже кожен ранок він ходив на рибалку на озеро. Mm-hmm. Я можу розказати такий цікавий епізод. У нас була собака, називалась Дюкса. Не Дюкса. Тузка. Перше її ім'я було Талісман. Тому що жінка, працюючи в фінансовому інституті, коло Грутуратка діти хтось привіз, і він там бродив той песик. І Тамара його забрала до нас. І цей песик, значить, був у дворі весь час у нас, ми його відпускали, але рідко відпускали. От, кстати, от якраз отут от, дід Саша жив. Mm-hmm. От, за цим кутом. Mm-hmm. Зразу за цим куточком він жив. Mm-hmm. От. І дядь Саша зранку бачив, до неділя була, чи що він прек щуку, таку гарну щуку. Ну та прийшов, похвастався, я його поздравив, так далі дядь Саша пішов. Ну і в цей час відпустили Тузку. Десь через годину бачу, Тузка сидить у дворі, цю щуку в зубах тримає. Ну то була холера, а не собака. Раз десь кілограма три сала кусок приперла в когось, вкрала. А один раз то мати десь поїхала, а вона поїхала тоді по Волзі плавала. Круїз такий по Волзі десь в районі Ульяновська вони сіли і спустилися до Астрахані по Волзі. То такий круїз був, то вона тоді привезла перший раз в житті, я стільки чорної ікри бачив, 3-літрову банку чорної ікри привезла. Отам в районі Астрахань по дішовці, знаєш, браконьєри продавали ту ікру, то вона привезла з собою. От. Ну і вона йде, і коло банку ще йде, а Тузка почула, звідти почула собака, ну до банку, знаєш, яка відстань у нас. От, і вона починає тявкати, а вона як гавкала на когось, то одним голосом, якщо знайомі, то другий, але не наш, не свій, розумієш, не тут живе. То вона гавкала іншим голосом, а коли свій йшов, то вона демонструвала, що свій йде, але демонструвала завжди. От вона тявкає, мама прийшла, ой, ти моя хороша, ти
Тебе, напевне, ніхто не відпускав. Ой, треба тебе, погуляй трошки. Відпускає її, а самі пішли снідати. Оце я теж описую, там все описано. Пішли снідати. От, виходимо після сніданка, три курки лежать. Подарунок принесла за наші. Наші три курки задавила. Мама, ах ти така, ну вже не сильно на неї.